Новий рік для батьків дошкільнят та учнів розпочався з клопотнечі. У школах та садочках міста від батьків вимагають довідку номер 13, яка засвідчує реєстрацію дитини. Пов'язано це з тим, що Житомирська міська ОТГ фінансує виключно харчування дітей, котрі проживають в місті та селі Вереси, які об'єдналися Житомиром. Згідно з рішенням виконкому, заміська реєстрація не дозволяє компенсувати оплату за харчування, потерпає бюджет. У міській раді кажуть, співпрацю пропонували всім без винятку громадам. Однак домовитися вдалося лише з Оліївкою. В цьому році у нас практично не попали діти з Житомирського району. Оліївка пішла з нами на співпрацю, і це ми взяли 52 чоловіка, тобто між селищною радою і Житомира була така домовленість, ми взяли 52 чоловіка Житомирського району. Діти, котрі зареєстровані поза межами міської ОТГ, цьогоріч сплачуватимуть повну вартість. Мова йде про майже 4 тисячі дошкільнят та учнів. Пільгові категорії харчуються за рахунок міського бюджету. Щорічно приймається рішення виконавчого комітету по вартості харчування. Зрозуміло, що готуючи бюджет, ми як об'єднана територіальна міська громада, яка включає місто Житомир і село Вереси, ми захищаємо своїх мешканців нашої територіальної громади. Аби взяти довідку в управлінні ведення реєстру, люди займають черги 4-ї години ранку, мовляв, в навчальних закладах встановили сроки для даних довідок. Реєструємо дітей. Школу. Школу. А чому раніше ви це робили? Ну, тому що ніхто ж не казав. Оце ж за тиждень сказали, підняли харчування, сказали взяти довідку для реєстрації. А коли дитина народжується, їй не треба? Ні, то вона реєстрирована, записана в карточку, а тепер на кожне дитя треба віддільно. Сказали 13 січня принести. Вона сказала 28, але зараз продовжили. І написати заяви, да, для харчування. І ксерокопії паспорта? Да, і додаток номер 13. Скільки ви скопили? Я сімеранку. Який вже 73. В черзі 47. Щоб попасти в цей номер, у мене дружина в 5 часов ранку приїжджала на таксі. Бачите, як займається черга. Кажуть, перший був з 2 часов ночі. В Житомирській міській гуманітарній гімназії номер 23 запевняють, що жодних часових рамок для того, щоб принести довідку, немає. Питання не в тому, щоб всі принесли, а просто, щоб донесли ті, що ще не принесли. Тому, ну... Ніяких от таких питань. Якусь роз'яснювали на роботу з батьками, якісь збори проводили для того, щоб... Були батьківські збори, на яких повідомлялося, що необхідно донести ці довідки, але не було сказано, що конкретно на 13 число. Тобто довідки необхідно донести, але впродовж другого семестру. Усіх дітей харчують без проблем. Усіх дітей харчують. В управлінні ведення реєстру кажуть, що якщо батьки вчасно зареєстрували дітей, катастрофічні черги не утворювалися. З 2016 року змінились правила реєстрації та наводять статистику. За грудень минулого року потрібних нині довідок видано трохи більше, як 2,5 тисячам містян, а лише за кілька днів нового року довідки отримали ледь не 2 тисячі житомирян. Вони не зрозуміли, що їм треба надати. Дуже багато діток у нас вже зареєстровані. Да, є частина, що ні. Але, на жаль, ну, мабуть, це наші батьки думають, а ось принесе. Вони коли реєстрували, наприклад, меншеньку дитину, то старших вони рахували, що робити цього не потрібно. Хоч, в принципі, з 14 років діти будуть отримувати паспорти і обов'язкова реєстрація. З 2016 року змінилися правила реєстрації зняття з реєстрації. От, у нас вже було, що грудень, листопад місяць, з 11 годин дня людей практично не було. Тобто людина приходила і заходила уже до спеціаліста, виконувала дії і уходила. Це було все спокійно, без черг. В управлінні освіти запевняють, ажіотаж створювати не потрібно. Для початку можна надати копії паспортів батьків з міською пропискою, а з часом подбати про наявність необхідного документу. Якщо є 2 паспорти батьків, то обов'язково дитина все рівно буде за батьками, за одним, чи за мамою, чи за папою. І ми чекаємо цю довідку про реєстрації до кінця навчального року, а уже той, хто зовсім не дисциплінований, до 1 вересня 2020 року. У свою чергу експерти стверджують, єдиний цивілізований шлях вирішення питання, коли гроші ходять за дитиною. Для цього потрібен механізм муніципального співробітництва. Перекладання проблеми на плечі чи кишеню батьків гордієв вузол не розв'яже. Батьки стають заручниками ситуації, тому що їм треба доводити своє право на, скажімо, отримання преференцій при оплаті харчування. На мою думку, напевно, відсутня наразі критична маса таких батьків, які можуть дійсно вплинути і забезпечити цей процес. Тому тільки через діалог
представників влади може бути ця ситуація врегульована. Валентина Дорош, Всеволод Мірошниченко, телеканал СК1.